Усім добрий вечір. Запрошуємо вас до броварів на арену Термінал. Зараз традиційне привітання капітанів команд Себастьян Карпенко і Віктор Захаров. Віктор Захаров в передньому матчі повернувся на лід після того, як відновився від травми. Олександр Горбатюк сьогодні. А головний арбітр на льоду Олекс Рябряков і пан Перетядько допомагатимуть йому. Максимальна концентрація обох команд, гуртуються вони навколо своїх воротарів. Дуже важливий матч. Намагається наздогнати Кременчук білий барс і на друге місце вийти. Що стосується Донбасу, 100% очок набрала команда Сергія Вітера. 21 очко із 21 можливого. 7 перемог у 7 матчах в основний час, найбільше забитих, найменше пропущених. Це все показники команди Сергія Вітера. Але потрібно сказати, що і у Донбасу, і у Кременчука попередні матчі були неоднозначні. Подивимось, хто краще відійшов від тих неоднозначних поєдинків. Чому вони були неоднозначні, будемо говорити під час нашого репортажу обов'язково. Розпочинається поєдинок 8-го туру чемпіонату Української хокейної ліги. Кременчук проти Донбасу. Господарі, вони в темній формі одразу шайбою заволоділи. Зараз Горбатюка, арбітра матчу, ігровий снаряд влучив. Але Антон Байков підхопив шайбу з центрального кола, одразу насилає її в напрямку чужих воріт. Перелітає шайба Богдана Дяченка і приземляється, відскочивши від захисного скла на сітці його воріт. Кидання в середній зоні. Шайба нікого не зачепила. Вона після прямого кутка Антона Байкова на сітці воріт опинилася. Ну і зараз Сергій Кузьмик проти Себастьяна Карпенка. Грає Карпенко, це вкидання. Одразу на бойових кидає шайбу в зону. Підхоплює там Жовнір. І зараз буде... Ні, можна грати. Підняв ланцмен руку, але... Прокидання немає. Корінчук розвертається. Красиво Ілля. Втрьох його зупиняють хокеїсти Кременчука. І вже відпрацював Себастьян Карпенко в обороні. Зараз намагався вийти із зони, обігравшись із Дмитром Чернишенком. Чернишенко не побачив там можливості розвинути цю атаку і відіграв на захисника своєї команди. Змінив склад Кременчук. Зараз уже остаточно. Уже нові сили на льоду у Донбаса. Перша зміна в чемпіонаті України у Олександра Костікова, 14-го номера. Він із Лялькою та Захаровим виходить на майданчик. Скажу, що одна з останніх серйозних репетицій перед континентальним кубком у Донбасу. Зараз Віктор Захаров можна віддавати. Віддає Ляльці Віталій Лялька, ледь не відзначає своє повернення на лід закинутою шайбою, але триває атака Донбаса. Можливо, ось таке бойову ланку таку Сергій Вітер в останніх ось цих матчах, а їх залишилося перед континентальним кубком разом із сьогоднішнім поєдинком 5, спробує віднайти справжню вбивчу ланку. Ну, плюс є Луговий, Корінчук і Кузьмик, зіграна трійка гравців. Всяке може бути. Ну, і ми, звичайно, бажаємо Сергію Вітеру перед Єврокубками лише хороші варіанти ігрових зв'язок знаходити. Вони дуже знадобляться на турнірі в Латвії. Два матчі з Вовками буде гра з Галицькими Левами, Кременчук і Білий Барс. Це ті суперники, з яким Донбас зіграє перед своєю поїздкою до Латвії на чвертьфінальний раунд континентального кубку. Микита Коваленко зараз в куті чужої зони шайбу прикриває корпусом. Його активно там Микита Савицький тіснить. І знову небезпечна атака у Донбаса. Зараз Григорієв кидає, підстава на Ключка. І що, виноситься вкидання в середню зону, тому що від Ключки Нікіти Новікова, форварда Донбасу. Зараз шайба полетіла за меч майданчика. Ворона Свищев і Рубан. Така зв'язка виходить у Донбаса. У Кременчука
ланка Карпенка. Карпенко виграє в кидання. В повному складі перша п'ятірка у Кременчука на льоду. Зараз бойовик на Козачука. Козачук трішки, як на мене, повільно до шайби йшов. Як наслідок Донбас в середній зоні зусиллями Антона Рубана і перехопив. Але знову вже Кременчук володіє можливістю атаку розпочати. Бойовик під чужу синю лінію на Байкова. Байков ключку вставляє, але із ним два суперники, один із них Рубан. Рубан відкидає на Олександрова. Якраз Олександра Олександрова, Антон Рубан страхував свою зоні. Олексій Ворона. Ворона двох стягнув на себе суперників. Хороша передача на Свищева. І Свищев хотів віддати на Рубана, який вже практично вічнавіч із Микитою Петленком перебував. Не проходить пас від Ярослава Свищева. Чернишенко кидає, зараз ховає свій кидок. А Дмитро Чернишенко під Станіславом Ординським, шайба летить повз ворота, тому обійшлося все для Донбасу. Зараз відбиває кидок із середньої зони, буквально від Богдана Наливайка. Його треска Богдан Дяченко. Наливайко у матчі із Вовками тут з середньої зони, із Галицьким Левом, перепрошую, тут з середньої зони шайбу закинув, так що він, в принципі, знає, що робить. Якраз про матчі Кременчука з Галицькими Левами та Донбаса із Харківським Динамо потрібно сказати. 6-3 вигравали донечани у Динамо, закінчилося все 6-5, трішки понервували наприкінці зустрічі підопічні Сергія Вітера. Кременчук тут напрацювався сповна у поєдинку з Галицькими Левами. 5-4 перемога, дуже важка. Так що сьогодні потрібно кожній з команд, в першу чергу, собі доводити, що все вона робить правильно і все нормально. Що такий хід поєдинків попередніх, він радше випадковість, ніж наслідок якихось причин. Прокидання зараз з боку Кременчука, гра повертається поближче до воріт Микити Петленка. Повезли туди шайбу. Лялька, Захаров і Костіков з'являються у Донбас на льоду, і перша пара захисників – Жовнір Олександров. Кременчук виграє в кидання і зараз намагається шайбу зі своєї зони викинути. Жовнір потужний, закриває борт. Все ж таки Кременчук шайбу викидає. І ще одне прокидання. Ще одне прокидання, і знову змінитися не може кременчуцька команда. Два поспіль прокидання. Ну, в перші 5 хвилин більше часу Донбас проводить в чужій зоні, але Кременчук завдав більше кидків, як не дивно, в площу воріт суперника. Принаймні, Дяченко декілька разів шайбу грав, а Петленко поки так спостерігає за тією хостротою, яку організовує суперник. Поблизу його воріт. Ляльку зараз не пускають. Лялька продовжує боротися за шайбу. Тепер уже із нею Жовнір. Костіков. Захаров, Петленко перед собою, Захаров ще раз, і Микита Петленко шайбу з другої спроби зафіксував. Два моменти у капітана Донбаса Віктора Захарова. Непогано перед ним Костіков рухався, відтягував на себе увагу і захисників, голкіпера хокейного клубу Кременчук. Чергове вкидання в зоні Кременчука Микита Петленко. Ви бачите, дуже активно з думками збирається, в останні хвилини йому доводиться перебувати на максимальному рівні концентрації. Новікова кладуть на лід, але там порушення правил немає з боку бойових. Жорстка гра захисника Кременчука. Тут Чернишенко зустрічає його Шпак. Не менш жорстко міг зіграти Юрій Шпак, захисник Донбаса проти форварда Кременчука, але Чернишенко ухилився від цього прийому, від плеча суперника. Ну, зараз може бути небезпечно. Байков. Байков киде в дальній кут. По-моєму, чи ключкою, чи щитком Дяченко цю шайбу зачепив. Триває атака Кременчука. Ще раз Байков. Дяченко перед собою. Бойових від синьої накидає. Шайба рикошетить. Приземляється перед воротами Донбаса. Зараз Новіков і підхоплює. Новіков і Мостовий. Ні, Мостовий зупиняється. Новіков сам входить в зону. Один проти трьох. Киде майже вже з нульового кута. Кидок від синьої лінії, блокується кидок Фірсова, контратака Кременчука, Байков! Фірсов сам виправляє себе, ключку вставляє, Байкова зупиняє. Зараз на синій лінії помолився Грицьких, це шанс для Ворони, але його зустрічають два опоненти, якось більше
гравців Кременчука в двох останніх атаках Донбаса якраз перебувають біля шайби. Втім, шайби залишається Донбаса. Ворона майстерно ухиляється від суперника. Рубану Рубан прострілює. Свищев туди не встигає. Свищев за спину собі. Чернишенко такий хід читає. Рубан жорстко грає. Чернишенко шайбою залишився. Рубан сам зараз врізається у борт. Чернишенко шайбою таки залишається і з-під Свищева віддає передачу по борту. Не зумів прийняти цей пас Сергій Олександрян Петрович. Шайбою Донбас, але на своїй половині майданчика. Практично без зупинок триває у нас перший період. Хороші швидкості, хороший хокей. Ворона. Ворона на Кузьмика. Верхова передача, яка Сергій має поборотися, чекає на підтримку. Луговий під'їхав. Кузьмик шайбою мене віддає. Падає опонент. Опікун Сергія Кузьмика. Кузьмик пішов в обіграш, але Кривошахтин його не пропускає. Далі Луговий. Ні, невчасно прибіг Луговий. Олександрян Петрович, нього знову шанс, у нього контратаку сходити цього разу. Непогано, він ним користається. Олександр Петрович завдає кидка. Ще кидок. Дяченко гру зупиняє. Гасить пожежу в своїй зоні. Богдан Дяченко після супернебезпечної контратаки Кременчука. Реклама на експорті. Повертаємось в Бровари на арену Термінал. Тут триває перший період матчу 8-го ігрового дня чемпіонату української хокейної ліги 8-го туру. Зустрічі Кременчука з Донбасом. Рахунок нічийний 0-0. Донбас атакує зараз. Петленко відбиває шайбу після кидка Віталія Ляльки. Ну і в цілому цей наступ з боку суперника Кременчук відбив, нейтралізував. Але шайбу відібрати не зумів і продовжує зараз у позиційному захисті перебувати. Намагається Донбас швиденько в зону повернутися. Лялька і Захаров блискуче в зону увійшли. Захаров під кидок собі не підпрацював. Віктор Захаров заклав віраж. Яка шикарна передача на Григорєва. Той кинути сходу не зумів, але зберігає контроль над шайбою. Ще одна проникаюча передача. Григорєв в ногу Савицькому молодшому. Зараз влучає. На відбій намагається зіграти Кременчук. Це не виходить зробити. Лялька підхоплює. І у ляльки з ключки шайбу вибивають. Немає кому закрити синю лінію. Григорєв тільки вже в середній зоні за шайбу зачепився. Костіков на Фірсова. Фірсов про зміну думав. Перехоплює шайбу Кременчук. Карпенко кидає. Дяченко шайбу фіксує. Йому, по-моєму, у маску вона прилетіла, тому потрібна пауза голкіперу Донбаса. Ну, зараз пауза і так є, тому що буде вкидання. Все гаразд з Богданом Дяченком. Відчутного такого нокдауну хокейного він зазнав. Але не то він і голкіпер, щоб геройствувати і всі ці речі пропускати повз. Знову Дяченко в грі. Ще одне вкидання побачимо. Карпенко буквально вигризає шайбу на вкиданні. Зачук спробував кинути, але сили цьому кидку забракло. Не вийшло у підсумку ані передачі, ані кидка. Козачук вже повертається в свою зону проти Коваленка. Грає, встигає шайбу зіграти. Жовнір, захисник Донбасу, тепер уже контролює ігровий снаряд. Олександров. Олександров на Коваленка. Ключкою той шайбу зіграв, але вона дісталася Козачуку. Знову Жовнір. Від захисника Донбасу до захисника Кременчука шайбу. Переходить зараз Кременчук. Розташувався в чужій зоні. Козачук кіде, влучає в мостового. Відверто було видно, що буде кидати Козачук саме так. І Денис Мостовий не пошкодував себе, заблокував цей кидок. Чернишенка зараз обікрали. Донечани за своїми воротами. Новіков не встигає випередити Карпенка. Карпенко таранить оборону. По борту проходить кидок з близької дистанції. Шайба проходить повз ближній кут воріт Богдана Дяченка. Новіков пішов, силовий впав, міцно стоїть на ногах Дмитро Чернишенко. Дуже серйозною боротьбою, я думаю, ми це вже відчули, пахне у нас сьогодні в Броварах. У кожному єдиноборстві, у кожному протистоянні на льоду, навіть коли не йдеться про кидок поворотах, жоден з хокеїстів, граючих команд, поступатися не бажає. Принциповий матч. Олександр Петрович кружляє навколо своєї вісі. По синій лінії віддасть. Не киде сам, там підставлялася ключка. І якби нещасний випадок стався для Богдана Дяченка, все могло б там вийти зовсім неприємно. Тут Ординський невдало ключку підставив. Дяченко реагує.
шайбу забирає, не даючи там жодної можливості, жодного натяку не було на те, що Богдан Дяченко дозволить організувати паніку біля своїх воріт. Луговий робить все для того, щоб шайба вийшла із зони захисту Донбаса. Чорний вкидає шайбу в зону, але там немає його партнерів. Кузьмик, Корінчук. З проблемами, але приймає цю шайбу. Обробив Ілля Корінчук Луговому в спину трішки. Доводиться Владиславу розвертатися. Черговий силовий прийом. Впав Владислав Луговий, без шайби залишився. Чорного на борту закриває Фірсов. Корінчук собі шайбу повертає. Ламається Ключка у найбільш відповідальний момент у Артема Шиманського, коли він там намагався закласти кидочок. Дивіться, зламав Ключку Шиманський і з розпачу ось так добив її вже майданчик. Дані в зоні Донбасу виграє Донбас. Олександр, да, Жовніра. Жовнір, що зробить? Костюкова? Ні. Костюков в боротьбу вступає. Карпенко закриває синю лінію, капітан і нападник Кременчука, як не дивно. Олександров зараз перехопив небезпечну передачу. Козачук спробував оживити атаку Кременчука, але Віктор Захаров усе зруйнував і привіз Донбас в атаку. Захаров на ляльку. Потенційно два лідери взагалі, так, два найкращі, найсильніші форварди команди Сергія Вітера. В одній ланці грають, лялька за ворота, сам підібрав шайбу, Захаров. Захаров на синю лінію, Ординському важко було шайбу зупинити, але він це зробив. Костіков, Костіков на кидок, ближній кут спробував, рикошет рятує зараз Кременчук від неприємностей. Костіков знову з-під двох суперників. Шайбу на ляльку підіймає, але вона злітає занадто високо і летить за межі майданчика. Реклама на експорті. Ми знову в ефірі. Арена терміналу Броварах. Тут поновлюється гра в першому періоді матчу Кременчук-Донбас. Вкидання все ж таки буде в середній зоні. 0-0 рахунок, без голів поки що у цьому протистоянні. Микита Коваленко виграє вкидання в середній зоні у свого опонента, яким був Артур Ключонкін. Ну і триває боротьба. Боротьба за право першим запалити червоне світло за ворота Лісука. Спроба Кременчука так організувати. Красиво грає Олександр Петрович. Погано зараз він передачку на Ключонкіна віддавав. Ключонкіну важко було приймати, але підсумку він і не прийняв цю шайбу. Григорьєв класно віддає на Мостового. Навтичкою суперника. Мостовий увійшов в зону. Прибирає його Грицьких зі свого шляху. А у Мостового є підтримка в обличчі Антона Рубана. Рубан хлопець жорсткий. Корпус ставить. Найсерйознішим чином шайбу міг відібрати надзвичайно важко. Але Кременчук впорався. Рубан! Ледь не перехопив зараз Антон Рубан шайбу. Буквально перед носом у Микити Петленка. Свищев! Від Шаха не втік Свищев, але Григорьєв Свищева підстрахував. Двох і батька легше бути, так? А із Шахом тим більше впоралися зараз Андрій і Ярослав. Ну, сприймайте це як жарт. Подвійний силовий прийом від Рубана і Жовніра проти Шиманського, але з Шиманським все гаразд. Так само, як і з Богданом Дяченком, який шайбу зловив, врятував свої ворота.
побачив, що немає партнерів поруч Дмитро Чорний, тому завдав цього китка, заробив кидання в чужій зоні. Кузьмик проти Карпенка. На вкиданні зараз будуть з'ясовувати, який команді шайби дістанеться. Кузьмик виграє вкидання, але виграє його на Дмитра Чернишенка. Карпенко від Кузьмика важко відірватися, але це вдається Свистяну Карпенку. Тут Жовнір, Карпенко ключку вставляє, Чернишенко пройде Кузьмика, Кузьмик не пускає, Чернишенко на п'ятак. Стіною стоїть у нього на шляху, Жовнір по борту, ні, відбирає Байков у Кирила Жовніра. Цю шайбу Байков з розвороту направляє шайбу в бік, воріт Дяченка, там Чернишенко дещо в іншому місці стояв, тому цю передачу прийняти в нього шансів не було. Бойових по борту, Олександров борт закриває. Козачук на Севастьяна Карпенка, знову Козачук. Козачук на бойових, міняються форварди Кременчука. Козачук Кричонкіну, під силовий прийом, там Карінчук не пішов цей силовий прийом, тільки тому, що там ще і лайнсмен поруч стояв. Олекс Рібняков, перехоплення у Кременчука, і полетіла команда Савицького в атаку. Дідченко зараз не дозволяє себе переграти. Гліб Кривошапкін, 82-й номер, зверніть на нього увагу. Зараз Грицьких кидав, небезпечно відсинює. Відбиває і накриває Дяченко. Браво! Фантастичний момент зараз дарує нам Богдан Дяченко в першу чергу. Голкіпер Донбаса у майже вже критичній, безнадійній ситуації для його команди. Він відбуває шайбу, а потім у падінні накриває її. Подивіться, як тут летів Крючонки на цю шайбу. Дяченко і шайбу накрив, та ще й ключка Крючонкіна з рук форварда Кременчука вилетіла. Менше 4 хвилин грати командам в першому періоді. Почергово гостроту організовують біля воріт на одної. Команди суперниці. І після прокидання зараз повертається Донбас в оборону. Захаров виграє вкидання на Фірсова. Фірсов, поспішаючи звільнитися від опіки Байкова, шайбу кинув по борту, дарма. Байков вже із нею. Просять вболівальники Кременчука шайбу. Перша п'ятірка їхньої команди намагається атаку до китка довести. Байков знову кидає, він і знову Богдан Дяченко. Ну, багато дуже китків в останні хвилини дозволяють партнери Дяченка робити по його воротах. Дяченко справляється наразі. Знову вкидання буде біля його воріт. Шапкін ковзаном, ні, виграти вкидання не вдалося. І виходить шайба із зони Донбаса. Побіг мостовий. Ось він зараз повертається з командою до своїх воріт. Знову прокидання у Донбаса. Ну і знову Кривошапкін з Коваленком будуть зараз, з Коваленком боротися будуть на вкидання. Микита Коваленко виграє цю шайбу для своєї команди. Олександров. Дає Олександр. Коваленко на Новікова. Новіков швиденько проходить майданчик, сам собі пропірнув. Далі шайбу втрачено. Мостовий намагається зберегти Донбас в зоні атаки. Жовнір борт закриває зараз на синій лінії. Коваленко через п'ятак. От Новіков, якби до кінця пішов, могло б бути гостріше. Мостовий. Мостовому не дозволяють обіграти себе захисники Кривачка. Грицький це був. Ну і знову не дають Кременчужани
довести Донбасу атаку до кидка. Дяченко в грі. Зараз роль Антона Рубана, Юрія Шпака, які водночас потрапили до кадру. Форвард і захисник Донбасу. Хлопці от якраз із розряду гравців силового плану. Роль їхня виростає. Потрібно трішки змінювати сюжет цього поєдинку гостям. Тому тут десь м'язи свої необхідно показати. Дяченко відбиває. Добивання! Дяченко правим, лівим щитком. Зараз перед ним шайба. Дяченко накриває її. Дуже серйозне навантаження на вратаря Донбасу. У другій половині стартового періоду перевага у Кременчука. Ось тут сейвує Дяченко. Ще один кидок. Знову Дяченко відбив. Ну і далі вже польові гравці допомагали. Ординський, Рубан. Кидання виграє Карпенко. Спробував Чернишенко кинути одразу після вкидання. Завадив йому Григорів. Тут Фірсов шайбу прибрав, але зробив передачу на бойових. І Дяченко намертво. Кидав Олександр Бойових. 19-й номер Кременчука. Ось він зараз майже на тому ж місці кружляє, звідки і завдавав цього кидка. Ще одне вкидання в зоні Донбаса. Козачук. Корінчук спробував прочитати дії суперника. Ліг на лід, той не кинув. Корінчук із шайби вже на ногах. Ілля Корінчук більш звичний у положенні. Лугового не пускає в зону бойових. Кидає шайбу все ж таки туди Фірсов. Корінчук встигне? Ні. Козачук його випередив. Козачук, Кузьмик, Корінчук. Карпенко втручається в цю розбірку. На Байкова. Карпенко ще раз допомагає в обороні. Байков. Під Фірсова зробив нахід Карпенку передачу. Карпенко за шайбу повоював. Вона дісталася знову Байкову. Луговий і Фірсов Байкову притискає до борту. Карпенко знову допомагає. На Чернишенка відіграв Севастьян. Що Дмитро? Дмитро проти Андрія Григорєва грає. Біля борту активна боротьба за шайбу. Севастьян Карпенко. Карпенко на Байкову. Остання хвилина першого періоду. Карпенко на п'ятах не пустили, але він шайбу залишається. Просить Грицьких. Карпенко віддає бойових. Кидок! Лягає під кидок Луговий. Далі Фірсов страхує свого голкіпера. Триває атака Кременчука. Фірсов не зумів шайбу заволодіти. Байков. Перепрошую, бойових. Чернишенко. Ось зараз Байков. Байков кидає. Влучає в Григорєва. Шайба виходить з зони Донбаса. Видихає Богдан Дяченко, а його партнери пішли на зміну. У цій зміні вони реально наїлися. Шапкін з'явився і одразу неприємно низом кинув для Дяченка. Ще одна спроба за воріт завдати кидка по воротах Дяченка. Ще момент у Кременчука, що коїться в обороні у Донбаса. Буквально Сталінград тут біля воріт Богдана Дяченка, але відбилися. Захаров, лялька невдало передачу виконав, хоча замислював, звичайно, все дуже класно. Закінчився перший період нашого поєдинку. Перший період, як і поєдинок в цілому, багатообіцяючий. Ще раз моменти, які були біля воріт Богдана Дяченка. Щось неймовірне. Не йде шайба у Кременчука ворот суперника. Ну і справа вже за Донбасом. Потрібно за це карати. Ну а Кременчуку потрібно свої шанси реалізовувати. У нас перерва. Вона мене не помітна. Залишайтеся з «Ікспорт», залишайтеся з УХЛ. У нас дуже цікавий матч. Рахунок у ньому поки що 0-0. Розпочався другий період у поєдинку 8-го туру чемпіонату української хокейної ліги між Кременчуком та Донбасом. 0-0, як і раніше, ми все ще чекаємо голів. І зараз з місця в кар'єр Кременчук полетів в чужу зону. На старті періоду шайбу відібрав Байков на Чернишенка. Чернишенка випереджає на шайбі Ілля Корінчук. От якось більш рухливим був Корінчук у цій ситуації, більш спритним. Корінчук із шайбою по правому борту входить в зону. Корінчук на Лугового віддає, сам підбирає. Кидає Корінчук, Петленко перед собою. Луговому добивати
не дає Олександр Бойових. І знову відзначаємо акуратність дій хокеїстів команди, яка захищається. Що у Кременчука, що у Донбаса. Серйозний відсоток реалізації. У Кременчука найкращий в лізі, у Донбаса другий показник реалізації більшості. Тому на передматчевих установках своїх, безумовно, Олександр Савицький, Сергій Вітер дали вказівку старатися максимально, наскільки це можливо, грати чисто, без порушення правил своїх підопічних. Поки що підопічні одного іншого тренера справляються із завданням. Шпак зараз на Олександрова, ну, по борту на хіт Олександрова, невдало, але повертається до Юрія Шпака шайба. Віталій Лялька відтягується глибше в свою зону, щоб атаку розпочати. Захарову передача не найзручніша. Захаров на Ляльку. Лялька хорошу передачу на Костікова віддає. Той не зумів прийняти шайбу, а далі довелося бігти. Доводиться боротися. Костіков боротьбу виграє. Друге зіткнення із хокеїстом Кременчука також на його користь. І третього проходить з незручної руки. Не зумів завдати китка, але він там намагався китка завдати. Не готував передачу на Захарова, хоча, можливо, Олександру можна було б якраз і таким чином зіграти. Ординський пресингує його Олександр Петрович. Ординський віддав на Шпака. Ординський. Габаритний Ординський, не так легко у нього шайбу відібрати. І це не вийшло збити у суперника. Захаров, Захаров, передачку під кидок на мостового задумував капітан Донбаса. Ледь не пройшов пас. Ну все, тут розібралося. Кременчужани, номінальні, нагадую, господарі сьогоднішнього матчу. Гостьовим цей майданчик можна вважати для обох команд, адже грають у Броварах Кременчук та Донбас. Прокидання з боку Кременчука. Повертаємось разом із командами. До воріт Микити Петленка. Ледь мостовий з-під борту не вийшов з шайбою. Ледь не рахується. Кременчук вже йде в контратаку. Шиманський проти Григорєва. Шиманський шайбу відібрав у Андрія. І ще момент у Кременчука. Дяченко рятує якимось дивом. Шайба не потрапляє у ворота. Дяченка знесли з воріт. Взагалі з п'ятака шайба у Фірсова. Фірсова в середній зоні зупиняє Шах. Буквально там уже бульдозером Богдана Дяченка зносять з його воріт, з п'ятака. А він не пропускає. Жавнір. Жавнір на Олександрова. Ризиковано. Олександров, тим не менш, не дає ситуації прирости щось більше. Зіграв на Руба, на Руба, на Свищева. Ярослав Свищев киде в дальній кут. Ух! Якби влучив, красивий гол був би Ярослава Свищева. Ворона, Ворона, майстер пасу. Технічний хокеїст. Через п'ятак передача. Свищев на крок ближчим був би. Ключко обов'язково б на лід поставив. І бути б моменту. Чернишенко зараз через передачу на партнера звільнився від пресингу Антона Рубана, але Кременчук уже шайбу втратив. Олександров. Рубан відкривається по центру. Ворона. Втрата у Рубана. Бойовик зіграв назад. Козачук. Козачука пресингує Сергій Кузьмик. Байков, Байков віддає на Ліба Кривошапкіна. Кривошапкін по центру. Пас. Кидок в ближньому куті. Дяченко двічі рятує свою команду. Богдан Дяченко після двох поспіль китки від Артура Крючанкіна. Відповідь Донбаса. Кузьмик! Ну тут уже хотіли передачами розписати зону хокеїсти Донбаса. Форум до першої ланки атаки Донбаса в цьому матчі. Кузьмик міг би й кинути. Вочевидь, не бути настільки щедрим, але як найкраще хотів Сергій зіграти. Вочевидь, не пройшло. Наступного разу обов'язково кинути.
Шпак через борт. Там немає партнерів Юрія. Там тільки Наливайко. Наливайко в ключку Кузьмику шайбу віддає. Незрозуміло, чому так діяв захисник Кременчука. Луговий. Розібралися кременчужани в своїй зоні. Грицьких менш піддається впливу суперника. Повернувся, шайбу забрав, вивіз її з зони Кременчука. Наливайко щось вигадував, ледь не вигадав серйозних проблем для своєї команди. Зараз Лугового не пустили. Олександр Петрович на позиції для китка. Іде Сергій! Богдан Яченко із шайбою. Кидання буде біля воріт Донбаса. Кидання на користь донечан. Григорів на ляльку. І лялька передачі не прийняв. Горлошко встиг до шайби першим. Микита Савицький в чужу зону. Чорний там. У чорного горлошко за спиною. Чорний бореться із Фірсовим. Пішов за ворота. Відібрали у чорного шайбу. Віктор Захаров з'являється на льоду. Із лялькою обігрується знову Віталія Ляльки. Передача не йде. По борту. Ні-ні. Не вийшло. Можна грати далі. Григорів. І зараз на атаці другим темпом. Підловлює Кременчук суперника. Є кидок по воротах. Дяченко в грі. Артем Шиманський завдавав цього китка. 7 хвилин майже вже відіграли у другому періоді. Кременчук і Донбас 0-0 рахунок. І все одно перевага за китками на старті періоду, як і наприкінці першого періоду на стороні Кременчука. Головна зірка Донбасу в цьому матчі – це Богдан Дяченко. А зараз активно спілкуються тренери Донбасу зі своїми підопічними, менш активно все відбувається на лаві Кременчука. Ну, ви бачите, Сергій Вітер говорить з усіма, окрім Богдана Дяченка. Ну, з Дяченком Євген Бруль спілкується. А що Дяченкові говорити? Він грає свою гру. Ну, а Сергій Вітер польовим хокеїстам, польовим гравцям Донбасу розповідає, чому все відбувається так, як відбувається. Дуже складний, нервовий поєдинок, звичайно, для головного тренера Донбаса. Завжди ось подібні серії, переможні, як у Донбаса, 7 матчів поспіль виграли в останній час. Вони поступово з кожним поєдинком для вболівальників накопичуються дуже серйозним таким позитивним вантажем, так? А для команди тягарем відповідальності. Можливо, саме через нього трішечки гра в атаці сьогодні не йде. Донбас вже Кременчук, звичайно. Команда також не проста, команда, яка так готувалася грати виключно на перемогу. На Коваленка передача не проходить від Новікова. Полетіла шайба за меч майданчика. Новіков впав після зіткнення із бойових, там все було в рамках хокейних правил. Виглядало все страшніше, ніж було насправді. Кидання в середній зоні буде. Коваленко підхопить шайбу. Ні, Карпенко у нього буквально з-під носа її вкрав. Чернишенко в ближній кут повз ворота. Байков. Байков поки що один. Ні, уже із ним є суперник. Це Олександров. Олександров на всяк випадок чи силовий провів проти Байкова. І Донбас намагається в контратаку вийти. Ні, Байков закриває зону. Козачук до того не випустив хокеїста Донбаса за синю лінію. Тут уже шайба вийде. Вийде, бойових її дістає. Новіков намагався помститися за попереднє зіткнення, але в борт летів, а не в бойових. Тут падає Коваленко. Знову ж таки, сам впав, не було порушення правил. І знову констатуємо, що уже всередині матчу практично, без жодного вилучення грають команди. Ну і це демонструє величезний рівень дисципліни ігрової в цьому поєдині. Кидання в зоні Донбаса буде.
не дотягнувся, там Кириченкін до шайби. Ординський дотягнувся, але Кириченкін швидший. Відібрав уже Крицьких. Поклав на Літвін зараз Ворону. Кидати не дають донечани супернику і продовжують важко, але ефективно захищатися. Шпак. Кириченкін. Триває так Кременчука. Сергій Олександрович Петрович. Шпак акуратно намагається шайбу відбирати. Кидок! Дяченко відбиває. Грицьких кидав. Шпак перед Дяченком шайбу зупиняє через борт на Ворону. Ворона чіпляє шайбу, але не зупиняє її. І тому Рубану зараз тільки боротися в чужій зоні. Рубан як відібрав, як віддав. Нікого із партнерів не було. На чистому льоду перед воротами Микити Петленка. Ворона красиво на Кузьмика. Кузьмик на паузі. Пас! Іні! Микита Петленко також не бажає пропускати. Зрушили зараз ворота Кременчука з місця. Буде вкидання в зоні Кременчука. Хороший момент. Донбас організовує. Вкидання буде в середній зоні. Вкидання буде в середній зоні, а не в зоні Кременчука. Ну і вкидання це виграє Донбас. Григорів на Фірсова. Фірсов на Лугового. В боротьбу передача. Горлочко там перекриває Лугового, але Луговому Кузьмик допомагає. Кузьмик красиво на Корінчука зіграв. Кидає Ілля Корінчук. В ближньому куті Микита Петленко. І тепер уже буде вкидання в зоні хокейного клубу Кременчук. Зараз найсильніші п'ятірки команд з'являються на льоду. Ну, хоча формально сьогодні Захаров, Лялька і Костюков не є першою ланкою Донбаса, але за потенціалом. Гол 1-0! Ось так! Дещо курйозно, дещо пощастило, але Донбас відкриває рахунок. Донбас витерпів, коли потрібно було в обороні. Зіграв блискуче голкіпер Донбаса. Ну а зараз давайте дивитися, що ж сталося. Микита Петленко шайбу не бачив. Вона зрикошетила найнезручнішим чином. Ой-ой-ой, там спиною Віктор Захаров. Давайте дивитися, Захаров забиває. Чи Костіков. Лялька в спину Захарова. І Олександр Костіков у своєму першому матчі за Донбас відзначається закинутою шайбою. 1-0. Лялька і Захаров в асистентах. У Костікова перші результативні взаємодії цієї ланки. Ну і добру путь, так? Бажаємо, щоб ця трійка напередодні старту в континентальному кубку українського чемпіона тільки набирала оберту. Створює зараз на куражі Донбас черговий момент. Нікіта Новіков виїздив з воріт з незручної руки, намагався уразити ворота Микити Петленка. Не вийшло. Ординський. Дуже серйозний удар, звичайно, по Кременчуку ця шайба. Подивимося, як Кременчук витримає цей удар. Коваленко. Тут дуже серйозно так на удачу кидав Микита Коваленко. На Коваленка шайба повертається. Він за спину віддає передачу. Ух, зараз міг Новіков забивати іще. Донбас. Гостро атакує. Ось ця зв'язка Новіков, Коваленко. Два моменти створили. Коваленко. Ворона. Олексій. Різку передачу задумував. Пішла вона. Фірсов. Фірсов на Ворону. Ворону пресингує суперник. Ворона в протихід тому пішов. Ворона з незручною ближній кут!
якимось дивом зараз. Ну, вратарським чуттям, звичайно, Петленко керувався і щиток поклав в ближній кут саме туди. Цілив Олексій Воронов. Ще раз подивіться, Ворона як виходить між ніг, опікуну своєму шайбу направляє. Уважність Петленка не підвела. Жовнір влучає в суперника, який лежав. Тарінчук шайбу в зоні затримати не зумів. Олександр Олександров. Олександров все ж таки програє ось цю боротьбу в шаху. Далі іще. Один гравець Кременчука долучається. Кузьмик розряджає ситуацію. Луговому віддає. Луговий швидкісний гравець. Зараз переграє він і суперника, і власне шайбу відпускає. Горлушко його підсумку не відпустив далеко. Корінчук Кузьмику. Кузьмик під кидок Луговому. Той махнув ключкою повз шайбу. І відповідь Кременчука в атаці. Що вийде, якщо вийде? Луговий в обороні відпрацьовує вже. Подивіться, Дахнело і Жовнір допомагає. Мостовий Корінчук. Корінчук по центру на Олександрова. Олександров по лицевому борту широко. Нікого не було з партнерів. І Шпак тільки в зоні Донбаса зараз цю шайбу наздоганяє. Юрій Шпак з незручної в Захарова. Захарова влучає. Ну, в Захарова сьогодні дуже хороша прикмета влучати. І спину від передачі віддає. Ну, цього разу прокидання повернеться гра в зону Донбаса. Олександр Бойовий, охочий завжди до бійок. З таким прізвищем він просто не може інше поки грати. Зачепилися тут і завтра в голову дебютантом Донбаса Костіковим. Продовжують з'ясовувати стосунки. Кидання в зоні Донбаса, виграє Донбас. Шпак на Костікова. Чернишенко читає цю передачу, але біля борту його зустрічає раз два гравці Донбаса. Костіков і Захаров. Чернишенко виграє шайбу для себе. Чернишенко не точно грає. Зараз відкривався партнер Байкова, але Дмитро Чернишенко віддав не туди. Лялька зараз приймає, потужно по загрові фіксує ланцями. Мені також здалося, що можна було б грати там, але гру зупинили арбітри. Кидання в середній зоні, ми знову в ефірі. Кременчук, Донбас 0-1. За 7 хвилин до завершення другого періоду Олександр Костіков, який проводить сьогодні перший матч у складі Донбаса. 14 номер, нападник, відзначився дебютним голом в дебютному поєдинку. Донбас відзахищався, Станіслав Ординський. Шайбу підхоплює Ординський, йде по лівому краю на Костікова. Пас Ординський впав і боляче Ординському. Підводиться він, поїде на лаву своєї команди. Кременчук контратакує. Байков входить в зону. Байков проти Захарова. Байков передачу віддає. І там Шпак ключку виставляє. Далі Шпак тілом своїм ворота команди закрив. Грицький залишає шайбу в зоні атак своєї команди, але Віктор Захаров її перекупив. Захаров на ляльку. Лялька в зоні, за спиною у нього є мостовий. Лялька з незручної на п'ятак. Петленко накриває шайбу, підтягнувши її до себе ключкою. На зустрічних курсах проводять зараз атаки команди. Ну і, я думаю, ви відчуваєте, що Донбас своїм голом все ж таки зламав хід поєдинку. І того домінування Кременчука після шайби Костікова немає. Того домінування, яке ми спостерігали, ну, приблизно починаючи з середини першого періоду. Ну і, власне, до голу Донбасу. Кидання в своїй зоні виграє Кременчук, але Микита Коваленко найспритнішим був. Він перший до шайби прибігає. Коваленко Новіку він не віддає. Віддає зараз Мостовому і Петленко в грі. Thank you.
Свищев зараз. Кидання програв, не зумів продавити опонента свого, Шаха. Ворона. Ворона проти Микити Савицького. Ворона сам може кинути, і Петленко не дозволяє себе пробити. Свищев, триває атака Донбаса. Свищев на Жовніра, Свищев. Свищев кидає, Петленко відбиває, мають підчищати партнери. Горлушко. Горлушко красиво зараз розкотився. Переграє, власне, тільки рухом Олексія Ворона. Савицький. Савицький під чужу синю лінію. Шах чомусь не встигає до цієї шайби, хоча не надто сильна передача. Можна було б чіплятися, але якраз розвертався, вочевидь. Ігор Шах. Олександрова, чорний тіснить за воротами Донбаса. Олександров з шайбою, все ж таки він. Кузьмику віддає, Сергій Кузьмик побіг в атаку, центр форвард Донбаса. Кузьмик проходить Карпенка, Кузьмик падає зараз, і буде у нас перше вилучення у матчі. Олександр Горлушко за підніжку залишає майданчик захисник Кременчука. Хороший прохід виходив у Сергія Кузьмика. Перше вилучення у матчі за 4 хвилини 17 секунд до завершення другого періоду. Вилучення виправдане. У Донбаса шанс. На реалізацію виходять Костюков, Лялька і Захаров. Ординський і Шпак їм у допомогу на синій лінії. Захищатимуться у Кременчука Карпенко, Байков, Козачук і Бойових. За виключенням Чернишенко, вся перша п'ятірка. Шпак має закривати борт, встигає він до шайби першим за Карпенка. Лялька. Лялька кидає! Шайба між щитками у Микити Петленка. Перед ним якраз Бойових проїхав. Петленко навіть і не побачив, як врятував свою команду. Пощастило тут. Якраз звів щитки і між ніг шайба застрягла у голкіпера Кременчука. Могла прошмигнути, звичайно, в ворота. Захаров виграє Шпаку це вкидання. Шпак на Ляльку. Знову Юрій Шпак шайбою. Захаров. Шпак. Шпак кидає по ворота. Гол! 2-0! Юрій Шпак! Юрій Шпак реалізує більшість, першої спроби свою більшість Донбас реалізував. Юрій Шпак, нагадую, якраз у ворота Кременчука першу шайбу в сезоні УХЛ загалом закинув у матчі відкритті. І зараз дуже важливий гол проводить Донбас наприкінці другого періоду. Сергій Вітер не радіє. Звичайно, тренер оцінює всю гру в комплексі. От Шпак тут над щитком. Петленка шайбу в ворота відправляє. Трішки на протиході, по-моєму, Петленка знову Шпак. Так і є. Ну і Віктор Захаров другу передачу в матчі результативно зробив. Дістається Андрію Григорєву, але гра триває без вилучення. І стоячи зараз виловлює шайбу Богдан Дяченко. Андрій Григорєв жаліється арбітрові через те, що той, на думку захисника Донбасу, пропустив рушення правого. Ну, ще раз бачите, як середні зони кидали по воротах Богдана Дяченка. Він уважний. Севастьян Карпенко із шайбою. Карпенко Чернишенко. Ні. Мостовий перехоплює. Мостовий нахід Новікову. Там читає Козачук. Григорєв. Фірсов. Новіков. Новіков в поворотах середньої зони, так само Микита Петленко, уважний. Шайбу виловлює і сам себе заспокоює зараз. Ну, ось кидок
від горлушка на воротах Богдана Дяченка. Ефектно все це виглядало, але для Дяченка, вочевидь, завдання просте. Все бачив воротар та ще й з центру поля. Зобов'язаний будь-який голкіпер, тому що я би ловив. Кременчук в своїй зоні, вкидання виграє. Дяченкін зараз не готовий був до цієї передачі, але ще залишається його команди. Наливайко. Кривошапкін. Кривошапкін проходить двох, але третій його зупиняє суперник. Олександр Петрович, кидок! Не вийшов тут, по-моєму, у Кричонкіна кидок. Таким, яким він його задумував. Ну і двічі Кричонкін не віддає передачу на Кривошапкіна. Кривошапкін уже з Рубаном там заїдається. Рубан б'є Кривошапкіна. Так, в шолом. Зараз, я думаю, обох вилучать. Ризикує Олександр Горбатюк, ризикує він, не покаравши зараз за ось такі дії хокеїстів. Кривошапкін Рубана ключкою по нозі, вже після свистка вдарив, Рубан відповів, недовго думаючи, звичайно, в таких ситуаціях, будь-який хокеїст відповів би. Подивимось, у що виллється все це надалі. Ми запам'ятали Рубан проти Кривошапкіна. Кузьмика зараз влучає Микита Савицький. Боляче Кузьмику, але він залишається на ногах. Його команда якраз шайбу перекоплює Ординський, Корінчук, Сергій Кузьмик. Кузьмик увійшов у зону. Кузьмика зустрічає горлошко. Кузьмик все ж таки передачу спробував виконати, але там не було його партнерів. Горлошко відпрацював в обороні. Горлошко, хороша передача на Байкова. Байков виходить на ворота Дяченка і не влучає по шайбі. Антон Байков уже вицілював кидок і махнув по шайбу. Корінчук, Ілля Корінчук. Ні, Петленко. Микита Петленко рятує зараз Кременчук після цього провалу в обороні. Найкращий бомбардир попереднього сезону у складі Кременчука Ілля Корінчук не зумів зараз забити на ось втрачений шанс Антона Байкова. Бачите, він просто не влучив по шайбі. Ну і момент Іллі Корінчука. Байков. Байков тікає від ляльки. Я від ляльки утік. І від Фірсова утік. А від Костікова не втечеш. Костіков на Захарова. Віктор Захаров сам на сам виходить. Капітан Донбаса. Гол 3-1. Віктор Захаров. Гол плюс дві передачі, три очки в активі 45-го номера Донбасу у цьому поєдинку. 3-0 за хвилину і 10 секунд до завершення другого періоду. Очевидь, свій найкращий матч Віктор Захаров в сезоні видає сьогодні. І у нас зараз буде дебют, точніше дебют буде у хокейному клубі Кременчук. Віталій Власенко з'являється у воротах Кременчука. Микита Петленко їх залишає. Три шайби він пропустив, але Віталій Власенко, нагадую, сезон розпочинав в Білому Барсі. Якраз перед цим матчем був заявлений Кременчуком. Важко сказати, що Микита Петленко винний у голах, які Кременчук пропустив, але Олександру Савицькому потрібно, щоб на льоду побільше емоцій стало. Ну і аби голкіпер не був надто зажурений тим, що відбулося. Микита Петленко в другому періоді три шайби пропустив і, відповідно, настрій у нього ніяк. В середній зоні буде вкидання. Не на користь Донбасу, тому що зараз Жовнір з шайбою буде. Можна грати.
У Костікова передача результативна. Він 2 очки у своєму дебютному поєдинку набирає. 14-й номер Донбаса. Подивимося, як Власенко в гру увійде. Відповідальний момент для нього. Важкий дебют. Гра проти лідера чемпіонату. Рубан. Відок Олександрова. Рикошет Власенка. Повернувся в ближній кут. Партнери його шайбу перехопили. Арцинян Петрович. По центру сам традиційно бере на себе Сергій гру. Але закінчується ігровий час. І уже Сергій Олександрян Петрович, навіть він нічого не встигне зробити. Перерва розпочалася. Попереду третій період матчі Кременчук-Донбас. Донбас виграв у Кременчука другий період з рахунком 3-0. Диво потрібне Кременчуку по перерві. Подивимось на телеканалі «Експорт», чи вдасться віце-чемпіону його створити. Третій період у матчі Кременчук-Донбас розпочинається. Наразі в суху Донбас переграє Кременчук у виїзному поєдину. Кременчуку терміново потрібні швидкі голи на старті третього періоду. Кидає бойових. Бойових зараз влучає в Сергія Кузьмика. В другому матчі шайба влучає у форварда Донбаса. Через біль він, підтягуючи праву ногу, йде на лаву. Міняється Сергій Кузьмик, Ігор Кугут. Екс-захисник Донбасу і збірної України, нині тренер Донбасу, зустрічає Кузьмика і поцікавився його станом. Кузьмик терпить, потім повернеться на лід. Знову йде в атаку перша ланка Кременчука. Карпенко віддає на Чернишенка. Чернишенко тягне шайбу. Так легко відірватися від Захарова. Захаров сам відпускає Чернишенка. А потім Чернишенко розвертається і врізається в габаритного нападника Донбаса. Байков. Байков один проти двох, проти трьох. Байков прийшов на допомогу йому Карпенко. Чернишенко стояв збоку, чекаючи на відскок. Відскоку не сталося. Костіков зіграв на Лугового. Луговий увійшов в зону. Кидає Владислав Луговий. Власенко! Рятує Віталій Власенко. Кременчук. Власенко, нагадую, з'явився у воротах уже за рахунку 0-3. Так що цей воротар іще не пропускав. Ну, по своєму налаштуванню видно, що не збирається пропускати. Подивимось, чи вийде це зробити. Григорієв по борту. Власенко шайбу зупиняє. Лялька пресингує в чужій зоні. Лялька. Григорієв. Григорієв кидає Григорій Власенко. Ну і далі. Крічонкін на Олександра Петровича. Олександр Петрович, як завжди, стрімко розпочинає атаку. Неохоче із шайбою розлучається, затягує Сергій Олександр Петрович. Ну, варто комусь передачу відкрити. Він фінтить, обходить суперника. У підсумку Захаров Олександра Петровича шайбу відібрав. Фірсов зараз помиляється. Подарунок Олександр Петрович. Той робить передачу. Кидає у підсумку Кривошапкін. Лічонкін. Ближній кут, Дяченко, сама уважність. Олександр Петрович впав, Сергій Олександр Петрович. Кричонкін ставить корпус Григор'єву. Лялька чи горлышко? У підсумку шайба у Донбаса. Коваленко на мостового. Савицький. Новіков. Коваленко вставляє ключку. Коваленко зустрічає його Савицький. Шах шайбу підібрав у власній зоні. Горлышко по борту. Чорний. Важко виходить з оборони Кременчук, але є шанс контратаку провести. Шах і Чорний під бортом. Шайба у Олександрова, захисника Донбаса. Жовнір. Жовнір на Новікова. Новіков шайбу кидає з зони. Козачук. Ні. Він повз шайби ключкою махнув, тому довелося тут з другої спроби якось ситуацію розкручувати. Зіграв на бойових. Бойових на Карпенка. Карпенко віддає Байкову. Байкову, Карпенку, Чернишенку доведеться багато грати в третьому періоді. Якщо Кременчук сподівається міняти ситуацію на льоду, Козачук. Байков. Ні, Байкову ворона відібрав. Ворона
віддає Свищеву. Свищев один проти двох. Свищева тіснять в кут майданчика. Свищев зберігає шайбу. Ярослав. Ярослав кине! Власенку пощастило, що там не стався фатальний для його команди рикошет. Шайба не залітає в ворота. Ну і небезпечна гра високопіднятою ключкою у виконанні Олексія Ворони. По обличчю він дістає Антона Байкова. В першу більшості пограє Кременчук. І зараз ми у дії подивимось на найкращу більшість чемпіонату. 4 хвилини гратиме у меншості Донбас. Подвійним штрафом карається Ворона, тому що завдав травми він Антону Байкову. І шансик для Кременчука. Виграє Кременчук у більшості це вкидання. Постраждалий Байков від шайби, віддає бойових, бойових кидає, лягає під цей кидок круговий. Байков шайбу підбирає. Залишається у зоні атаки Кременчук, Байков. Карпенко повертає Байкову, Байков кидає, знову лягає Луговий. До того Фірсов лягав під кидок, самовіддано діють польові гравці Донбаса. Шайба залишається, щоправда, в зоні їхньої команди. Байков, Карпенко. Карпенко на бойових, Олександр бойових! Ні, Дяченко! Грудьми відбиває цю шайбу Богдан Дяченко. Не пропускає. Не в силі всидіти Олексій Ворона на лаві штрафників. Він стоячи спостерігає за тим, як його партнери захищаються. Чернишенко, лялька зустрічала Чернишенко. Як випутується зі складної ситуації, лялька відібрав у підсумку шайбу все одно. Віталій. Бойових на Грицьких. Грицьких. Крючонкіна можна зіграти, так і грає він. Проти Крючонкіна Жовнір і викидає шайбу подалі Віталій Лялька зі своєї зони. Хвилину 20 вже відзахищалося. Донечани Крючонкіна тіснить. Рубан довго Крючонкін думав. Рубан під'їхав і зробив свою справу. Грицьких пробує привести Кременчук в зону на Крючонкіна. Крючонкін по периметру, там Олександр Петрович. Сергія шайбу відібрали. Олександров, Рубан. І знову відкидає Антон Рубан шайбу зі своєї зони. Григорів і Фірсов виходять на лід. Так само Мостовий, ну і Костіков. Четвірка, яка захищається зараз у Донбасу. 2 хвилини позаду штрафного часу Ворони. Кременчук ніяк в зону війти не може. Олександр Петрович. Блокується передача на Чернишенка. Костіков шайбу викидає. Бойових. Бойових в спину партнеру, який вже на зміну йшов. Ну, знову якась незлагодженість. Діє кременчужан, це Кривошапкін. Кривошапкін пішов в атаку. Чернишенко, Кривошапкін. Байков кидає рикошет від Козачука. Габаритний Козачук стає зараз. Ну, принаймні, спробував стати перед Дяченком. Байков кидає. Його кидок блокується Фірсовим. Хвилина 10 штрафного часу Олексія Ворони залишається. 3 хвилини майже його команда захищається в 4. Олексій Ворона демонструє своє ставлення до гри. Йому не байдуже. Він не просто відпочиває, він думками в грі і рветься на лід. Але поки що хвилину 10 секунд потрібно потерпіти. Це його штрафний час. Чернишенко видріпав шайбу, віддав на Карпенка, той на Байкова. Кидок. Знову блокують польові гравці. Жовнір прийняв на себе кидок Чернишенка. Байков, Байков, передача. Ох, який шанс. Дяченко, супер сейв. Налітав на Богдана Дяченка. Там Олександр Бойових.
Все це дуже небезпечно для будь-якого воротаря. Добре, що не впав бойовик зараз на Дяченка і не завдав тому травми. У підсумку зафіксували площу воріт. У ній перебував Олександр Бойовик, і вкидання виноситься в середню зону. Байков. Дуже близько було. Дяченко гру зупиняє. Кидання в зоні Донбаса. Ну, ви бачите, що Байков, Карпенко, Чернишенко практично не йдуть з льоду у цій більшості. На них робить ставку Олександр Савицький. Поки що не спрацьовує ця ставка. Не грає ця ставка. Байков на Грицьких. Бойових на Грицьких, перепрошую. Зараз Байков. В зону вкидає Антон. Захаров перш на шайбі. Дуже легко все тут вирішує. Викидає шайбу, і вона летить на лаву Донбаса після зустрічі із ногами хокеїста Кременчука. 11 секунд із 4 хвилин більшості у Кременчука залишається всього-навсього. Зона у Кременчука. Навіть так. На низькому старті Олексій Ворона. Готовий повертатися в гру. Йому показали вже з лави, щоб він одразу йшов в боротьбу. На майданчику залишався. Так, там кров. Кров на ігровій формі Антона Рубана. Лайнсмен показує, що грати не можна. Посперечалися Ігор Кугут і Сергій Вітер, але підкорилися. Рубан сів на лаву. Зараз там на лаві лікар команди намагається кров змити. В повному складі Донбас. Найкраща більшість чемпіонату. Більшість Кременчука не спрацювала в 4 хвилини, які мали кременчужани. Зараз шанс у Шиманського. З такими кидками важко сподіватися на закинуту шайбу. Не вдалося Шиманському потужніше кинути. Дяченко легко цю шайбу виловив. Ми продовжуємо нашу розповідь про матч Кременчук-Донбас. Тут усе без змін. Рахунок другого періоду тримається 0-3. Кременчук програє лідеру чемпіонату. Нагадую, що сьогодні третя команда приймає першу, якщо дивитися в турнірну таблицю. Ну і перша після важкого початку цієї зустрічі для себе. Наразі має надзвичайно комфортну перевагу у рахунку. Кременчук буквально щойно закінчив грати у більшості, яка тривала 4 хвилини. Ну і зараз вже за гри в повних складах команда Олександра Савицького шукає щастя в чужій зоні. Не скажу, що поблизу чужих воріт, тому що від воріт поки що далеко. Кременчук перебував. Ну ось натяк на момент. Кидок! Дяченко перед собою! Крючонкіну добивати не дають. Не дає зараз шайбі вийти із зони Наливайко. Але вона все одно виходить із володінь Богдана Дяченка і його команди. І все заново Кременчуку потрібно розпочинати. Знаменитий прохід Гліба Кривошапкіна зараз не розпочався. Його зупинили суперники. І міняє свій склад Кременчук. Першу п'ятірку знову випускає. Лялька проходить Севастьяна Карпенка. Лялька входить в зону 1 на 3. Пішов Віталій Лялька. Ось уже розтягнулися гравці Кременчука. Падає Лялька, це визначено. Підніжку проти Віталія Ляльки зараз фіксують з боку Данила Козачука. Сантиметровий захисник Кременчука зараз залишає майданчик. Дуже високий гравець.
найвищий в своїй команді. І друга більшість у Донбаса в цій зустрічі, нагадую, що першу Юрій Шпак влучним китком реалізував, перетворив у гол. Олександр Влад зараз виходить в парі з Шпаком. Влад – це захисник, який цього сезону багато матчів на позиції форварда четвертої ланки відіграв Донбасу. Зараз виходить у спецбригаді більшості. Також на льоду Захаров, Костіков, Лялька. Влад займає позицію перед воротами, він там намагається на п'ятаку. Кидок! Лялька із шайбою. Нагадую, що Віталія Власенка ще не пробивала у цьому матчі гості. Лялька на паузі, кидок! Власенко! Потягнув, так потягнув зараз Віталій Власенко. Пасткою красиво рятує свою команду. Віталій Лялька неймовірно довгу паузу витримав і потім завдав цього китка в площу воріт. В захисну сітку летить шайба, вкидання номер 2. Зараз побачимо. Знову Віталій Лялька буде боротися за шайбу. Проти Єгора Шаха. Шах виграє вкидання. Шах викинути шайбу з зони не вдається. Влад на Захарова. Захаров на Шпака. Шпак. Лялька. Лялька на Захарова. Віктор Захаров стягує. Намагається стягнути себе суперника. Шпак. Кидати незручно. Захаров. Не точно грає Віктор Захаров. Ну і тут уже. Було б дивно, якби не вийшло у чорного шайбу викинути із зони. 54 секунди на реалізацію є у Донбаса. Каренчук, Кузьмик, Луговий, Олександров і Жовнір зараз атакують в більшості у Донбаса. Наливайко, Карпенко, Байков і Чернишенко захищаються. Три форварди, один захисник. Луговий, Кузьмик. Кіде Кузьмик, гол! 4-0! Забиває своїй колишній команді Кузьмик. Ну, власне, він до Кременчука грав за Донбас, так що всі свої. 4-0. Друга більшість, друга реалізація у Донбаса. Ідеальний матч, якщо дивитися на статистичні показники. Два шанси у більшості і обидва перетворюються в голи. Так що у своєму прев'ю на сайті X-Sport.ua ми були праві, коли говорили про те, що сьогодні вилучення будуть коштувати дуже багато суперникам. Ну, Донбас, граючи 4 хвилини меншості, не пропустив, а Кременчук двічі свої двохвилинні штрафи трансформував у голи власні ворота. Так що і Власенко пропускає в своєму дебютному матчі, пропускає Віталій Власенко в воротах Кременчука. А якщо повертатися до сайту X-Sport.ua, то скажу вам, що у 19-й розпочався другий матч цього туру у Новояворівську. Галицькі Леви приймають Білий Барс, там цікавий поєдинок. На сайті X-Sport.ua пряма трансляція. Ну, а в четвер гратимуть Вовки проти харківського Динамо. Тут таки на терміналі. І також на сайті X-Sport.ua дивіться цю гру 18-й початок. 7:53 до завершення третього періоду. 0-4 Кременчук. Поступається, горить у матчі з Донбасом. Вкидання в середній зоні виграє Ярослав Свищев його для Донбаса. Перехоплює, щоправда, Сергій Олександр Петрович шайбу. Перекладає під кидок, відбиває щитком правим Богдан Дяченко. Як там не розхитував його Сергій Олександр Петрович, Дяченко все одно реагує. Не буду нічого говорити конкретно, щоб не наврочити Богданові Дяченку, але ті, хто стежить за статистикою, ті знають, чому ці хвилини дуже важливі для Дяченка. Богдан Дяченко на ваших екранах. Ще раз момент, коли він правильну позицію обирає. Не купився на обманні руки Олександра Петровича, не став смикатися. Шайбу відбив. Ще кидок. Гравців Кременчука, по-моєму, шайбу влучили. Свищев. Вивозить команду в атаку Ярослав Свищев.
Кременчук шайбу вже відібрав. Карпенко тепер везе своїх партнерів в чужу зону. З незручною складний кидок у Севастьяна Карпенка. Козачук. Карпенко відібрав. Григорів, Ворона, Захаров. Захаров Козачука пройде, пролазить між Козачком і бортом Віктор Захаров. Не встигає там, ось зараз прибіг Жовнір на синю лінію. Захаров шайбою залишається, направляє ворота. Власенко перед собою, Віталій накрив. Сам кашу заварив, сам гру заспокоїв Віталій Власенко. І тепер вкидання. Ну, ще раз. Кидок Захарова, далі із Вороною воював бойових. Цей бій виграла оборона Кременчука. Шах. Шах влучає в Захарова. Захаров ледь не влучає в Горбатюка, арбітр цієї зустрічі. Ще одна спроба лівим краєм прорватися в атаку у Кременчука. Шиманський. Відібрав у нього шайбу. Захаров на ляльку. Не вдається підкупити шайбу Кременчуку. Шпака зупиняє зараз. Шах. Чорний. Шиманський. Чорний і Шиманський увійшли в зону. Ненадовго. Горлушко. Крицьких. Міняє свій склад Кременчук. Проводить зміну і Донбас. 5.55 грати. Корінчук як зарубився на синій лінії. Кривошапкіна там загальмував. Наливайко. Тут чисто. Чи не чисто? Атака гравця, який не володів шайбою, зараз інкримінується Владиславу Луговому. Хоча там майже млин вийшов. Все виглядало ефектно, але у підсумку покараний 2 хвилини штрафом Владислав Луговий. Якби був суперник з шайбою, то Лугового не вилучили. Був би чистий прийом. Корінчук. Корінчука Карпенко позбавляє шайби зараз. Ну і це останній промінчик надії для Кременчука. Вочевидь, ця більшість. Потрібно забивати, якщо команда хоче бодай спробувати подвиг тут вчинити. Це не просто складно. Це архіскладно для Кременчука. 5 хвилин грати. 0-4. Байков. Байков на Чернишенка. Чернишенко розвертається. Грицьких. Чернишенко. Грицьких. Грицьких. Киде Грицьких. Дяченко шайбу забрав у пасту. Владислав Луговий спостерігає за усім із лави штрафників. Ще хвилину 14 секунд він там перебуватиме. А це кидок Грицьких і сейв Богдана Дяченка. Лялька виграв кидання для Донбаса. Дуже важливо це, коли команда грає у меншості. Захаров шайбу в площу воріт суперника надсилає Віктор Захаров. Власенку довелося зіграти зараз у ворота. Горлушко. Горлушко розвернувся, шайбу нікому не віддає. Ось зараз віддав. Шиманський в зону увійшов. Кидає в ближній кут, не влучає ворота. Віктор Захаров знову. Геть-геть виганяє шайбу зі своєї зони. Горлушко. Через Савицького молодшого. Савицький на Чорного. Чорний в зоні. Чорний кидає. Не заходить шайба оборота. Костюков. Туди нікого не було. Ну, зараз головне вбивати час.
якийсь там Донбас, так що, в принципі, то вони свою задачу виконують. Костіков ще одну атаку організовує у меншості. Ось зараз уже в повному складі Донбас, Луговий побіг мінятися, не зумів Фірсов закрити синю лінію, втрата шайби у Донбаса, 3:25 до завершення третього періоду. Рахунок незмінний, 0-4, Кременчук програє Донбасу. Новіков в середній зоні перехопив. Коваленко буде вкидання в зоні Кременчука від Савицького. Шайба полетіла за межі майданчика. І знову бачимо Олександра Влада. Травмувався, вочевидь, Станіслав Ординський. Тому що якраз після того, як Ординському в другому періоді влучили, борючи шайбою, по-моєму, якраз через це він шкутильгав. Після цього він перестав з'являтися на майданчику. Зараз в борт відправляють Микиту Коваленка. Він уже на ногах. Новікову тепер уже можна виходити на лід. Коваленко доїхав до лави. Ну, Влад зараз грає в парі захисту із Шпаком. Так виходить, що Олександр Влад – універсал. У нього як ім'я універсальне і прізвище, так? Олександр Влад. Так і позиція цього сезону. Потрібно в нападі, зіграв, в захисті, зараз грає. Богдан Дяченко непросту шайбу для себе зафіксував. На рівні ключиці вона летіла. Богдана Дяченка, Дяченко зіграв спокійно. Ось прийом проти Микити Коваленка. Тут рефері вирішив, що все було чисто. Ну і кидок Чернишенка з-під Олександра Влада. Сергій Олександр Петрович шайба підхоплює, виїздить за воріт, не пускають його на п'ятак. Кидок приймає на себе Антон Рубан. Хоробро грає, 78 номер Донбаса. Ворона шайбу викидає. Рубан підібрав. За воротом віддати ще. І Рубан вирішив, чи сам буде за шайбу боротися. Свищев під'їхав, допомагає. Ворона, Рубан, Власенко шайбу забрав. Ні, вона в грі, кидок, Власенко плечем. Ворона кидав в ближню дев'ятку. Дві останні хвилини третього періоду вже тривають у нас. Олександр Петрович в обороні відпрацював. Війшов в зону атаки, 17-й номер Кременчука. Ну, швидкість у нього є. Вічонкін, Олександров. Далі сенсу говорити про атаку Кременчука немає, тому що Донбас її вже завершив. Олександров на зміну пішов, тому так шайбу відкинув. Можна грати. Григорєв. Ставить корпус Андрій Григорєв. Кузьмик. Сергій Кузьмик від борту на Корінчука. Точна передача. Ілля Корінчук в зоні атаки. Передача від нього. В ноги горлошко влучає. Кузьмик відібрав. Луговий задумував передачу. Ілля Корінчук на Владислава Лугового. Горлошко правильну позицію обрав. Своїми ковзанами шайбу зупинив, хоча і не усвідомив це одразу. Корінчук зараз красиво прокидає повз двох суперників. Підкидок Корінчук! Власенко! Там заштовхував, заштовхував Кузьмик. Власенко сів на лід, але шайбу відбив. Чернишенко. Байков. Байков киде. Дяченко випускає шайбу, Богдан Дяченко, але потім зафіксував її. 25 секунд гра. Виходить шайба із зони Донбаса. Ще декілька секунд вкрадено у Кременчука. Його сподівання атаку організувати все ж таки. Байков. Вийшов в зону Байков Захара з шайбою. Останні секунди в матчі. І Донбас здобуває перемогу. Восьма поспіль перемога у восьми матчах. В основний час у Донбаса 24 очки. В активі команди Сергія Вітера тепер
І Богдана Дяченка вітають його партнери із першим в сезоні шатаутом. Вперше в сезоні чемпіон. Команда Сергія Вітера перемогла в суху свого опонента. До цього тільки Олександр Качула був єдиним воротарем в лізі, який зіграв бодай матч, а зіграв два матчі в суху. Ось тепер Богдан Дяченко, гокіпер національної збірної, також відзначився сухарем. Кременчук 7 матчів, 12 очок, третя позиція залишається і залишиться після цього туру. Донбас 8 матчів зіграв, 24 очки, Донбас лідером після цього туру, як ви розумієте, також залишиться. Ну що ж, 4-0 на користь Донбаса. Для вас цю гру коментував Олександр Сокманський, Микола Сиченко і його команда сьогодні відпрацювали на трансляції. Режисерській групі також велике дякую. Залишайтесь з хокеєм, залишайтесь з «Експорт». До побачення.